Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Без документів і без механізму підписання. В області досі немає декларацій для укладення договорів з сімейними лікарями. Із реанімації додому. У Хмельницькому врятували рибалку, котрий провалився під лід. Про спорт. Чемпіонат Держприкордонслужби з рукопашного бою у Хмельницькому зібрав більше сотні учасників. У Хмельницькому рятували чоловіка, який провалився під лід. Сталося це сьогодні вранці на Дубівському озері. Попри плюсову температуру, дощ та тонку кригу, той вирішив порибалити. Та провалився. Про людину на кризі оперативним службам повідомили пасажири маршрутки, яка проїжджала повз водойму. Більше розкаже Надія Драганчук. Це озеро у мікрорайоні Дубове, що у Хмельницькому. Під берегом та на самій водоймі тала вода. Та ані це, ані плюсова температура з дощем не віднадали місцевого жителя від риболовлі. Щоб наловити риби, чоловік пройшов озером на 100 метрів від берега, де й провалився під кригу. Побачили його пасажири однієї з маршруток, яка проїжджала повз водойму. Вони і викликали надзвичайні служби. Під час порятунку потерпілого один із надзвичайників теж провалився під лід та встиг кинути рибалці рятувальне коло, розповів керівник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Витягли потерпілого на берег рятувальним човном. Рятувальна мотузка, рятувальний круг. Всі в комплексі ці всі засоби і допомогли його зачепити і відтягнути спочатку в човен, потім до берега. Перші слова, які ми витягнули цієї людини, каже: «Хлопці, я дуже радий вас бачити саме сьогодні, саме тут». Чоловіка та рятувальника швидкою доправили до Хмельницької міської лікарні. Після огляду надзвичайника відпустили, а от рибалку довелося реанімувати. За словами медиків, той пробув у крижаній воді близько півгодини та отримав сильне переохолодження. Контакту не було ніякого. Він ні на що не реагував. Ні на больові подразники, ні на звернення, нічого. Тому ми в відділенні ясної медичної допомоги його надали першу медичну допомогу. Після цього підняли відділення реанімації, прокапали теплі розчини. Через деякий час він прийшов до свідомості. Після цього чоловіка перевели в терапевтичне відділення, та довго він там не пробув. Написав заяву, що претензій до лікарні немає, і пішов додому. На Хмельниччині це вже четвертий випадок за тиждень, коли рибалки провалюються під кригу. У Волочиському районі одного із таких врятувати не вдалося. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, новини, Поділля Центр. Офіцера прикордонника, якого підозрюють у торгівлі наркотиками, відправили під домашній арешт. Він цілодобово носитиме електронний браслет, повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Інший фігурант цієї справи залишатиметься під вартою і, згідно з рішенням суду, може вийти під заставу у 88 тисяч гривень. Нагадаю, 6 березня у Хмельницькому працівники військової прокуратури, СБУ та Нацполіції затримали двох чоловіків за підозру у торгівлі психотропними речовинами. Під час обшуку в одного з них виявили 25 грамів амфетаміну. В іншого фігуранта справи знайшли 3 кілограми марихуани, 100 грамів амфетаміну, а також виявили у його помешканні цілу нарколабораторію. Про це було озвучено на прес-конференції 7 березня. Їм інкримінують незаконне виробництво, виготовлення та збут наркотиків. Обом підозрюваним загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна, якщо вину їхню доведуть. Паперових декларацій для підписання контрактів між пацієнтами та сімейними лікарями у медичних закладах Хмельниччини немає. Хоча кампанія з підписання угод розпочнеться за 2 тижні з 1 квітня. Декларація ще не затверджена Міністерством охорони здоров'я, як і механізм підписання контрактів, повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Продовжує Ірина Аріон. У Хмельницькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини на вулиці Гречка, 12, сьогодні малолюдно. Неля Коробієвська прийшла на прийом до сімейного лікаря. Жінка розповідає, до медиків доводиться звертатися часто, тому добре знає, з ким укладе договір. Наш сімейний лікар Федчешин Микола Миколаївич. Я знаю тільки його і я тільки йому довіряю. Він вже багато років у нас на нашому участку був. От. Він знає всі мої проблеми. Визначилися з педіатром і молоді батьки Максим і Лілія Плахови. Після родів він приїхав до нас сам, ну як дільничий лікар. Ну так же нормально все. Все знає, все розказує, все показує.
Один педіатр, за задумом Міністерства охорони здоров'я, зможе укласти угоду про лікування з 9 сотнями пацієнтів. Наразі на дільниці лікаря Олександра Кантоністого близько 1000 дітей. Якщо до нього звернуться пацієнти з інших дільниць, можуть з'явитися труднощі при їхньому обслуговуванні, вважає педіатр. Територіальна дільниця, протяжність може мати декілька кілометрів, до 2 кілометрів має протяжність дільниця. Хтось захоче підписати з тобою договір, наприклад, в Раково, то я як то кажуть, чесно кажучи, не розумію, як оці от виклики будуть організовуватися і як воно буде робитися. Наші лікарі вірять, що буде добре, ентузіазм є. І при такій роботі, я думаю, що реформа запрацює, якщо там зверху не будуть сунути палки. Підписання угоди з сімейними лікарями стартує в Україні з 1 квітня. Декларації підписуватимуть у паперовому та електронному вигляді і вноситимуть до єдиної інформаційної системи. Комп'ютерного обладнання для реєстрації пацієнтів на Хмельниччині ще не мають 10% медичних закладів, каже очільник департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. У багатьох районах впроваджена електронна система eHealth для реєстрації пацієнтів. Майже 90%, але всі повинні з 1 квітня до 1 липня заключити декларацію. Повністю готові до реєстрації угод у Славутському центрі первинної медико-санітарної допомоги, запевняє головний лікар Олег Гаврилюк. Сюди придбали 33 ноутбуки. Первинну медичну допомогу надає 42 лікаря. Це ті, які безпосередньо працюють з пацієнтами. Якщо врахувати, що у нас 66 тисяч населення, то у нас взагалі є профіцит по лікарях. Хтось підпише 2 тисячі пацієнтів, а хтось підпише 300 пацієнтів. Хмельничани зможуть обрати собі медика із сотні претендентів. Саме стільки сімейних лікарів працюють нині в медичних закладах обласного центру. А от педіатрів не вистачає, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Чоловік підписав декларацію з одним лікарем, дружина з іншим лікарем, дитину підписав декларацію з педіатра, через те принцип сімейності трохи втрачається. Якість має покращитись, тому що підписання декларації – це все-таки конкуренція. 1 липня роботодавцями для терапевтів і педіатрів стануть саме пацієнти, каже головний позаштатний сімейний лікар області Валентина Гесаль. В середньому за одного хворого держава виплачуватиме медикам 370 гривень. Лікар має боротися за кожного пацієнта. І, в принципі, якщо створити належні умови праці тому самому лікарю, то, звісно ж, він буде приваблювати більше пацієнтів. Нині в амбулаторії на вулиці Гречка, 12 у Хмельницькому триває ремонт. Цьогоріч на будівництво 26 нових амбулаторій сімейної медицини Хмельниччині з державного бюджету додатково виділено 5 мільярдів гривень. Ірина Аріон, Надія Драганчук, Віктор Кривий, Володимир Саприкін, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. 33 камери відеоспостереження встановили у Хмельницькому. На це з міського бюджету витратили майже 700 тисяч гривень. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, камери розмістили на перехрестях вулиць та у зонах відпочинку. 9 з 33 приладів – аналітичні, тобто розпізнають номерні знаки та інші деталі. Найближчим часом, за інформацією Андрія Бондаренка, у Хмельницькому за бюджетні кошти планують закупити ще півсотні відеокамер. На 1 гривню подорожчає проїзд у маршрутках Кам'янця-Подільського. Про це нам повідомив заступник міського голови Сергій Бабій. З 22 березня жителі міста платитимуть за проїзд 5 гривень. Такий тариф узгодили під час громадських слухань. Зараз у Кам'янці-Подільському працює 92 перевізники. Деякі вимагали підняти вартість проїзду до 7 гривень, але містяни виступили проти. Окрім маршрутних таксі, у Кам'янці-Подільському курсують комунальні автобуси. Вони обслуговують здебільшого пільговиків. Для осіб, які пільг не мають, проїзд у комунальному транспорті нині коштує 3 гривні. На 2 тижні відтермінували оголошення результатів конкурсу щодо обрання управителів хмельницьких будинків. Він, нагадаю, стартував 16 лютого, переможців мали назвати 6 квітня. Та через неузгодженість документації кінцеву дату перенесли на 20 квітня, говорить заступник начальника управління ЖКГ Хмельницької міської ради Володимир Путін. Коли оголошувався конкурс, наші управляючі компанії здавали те, що передбачається конкурсною документацією, здавали характеристику будинків. Але одні компанії включили туди сходові клітинки в загальну площу там, житлових і нежитлових приміщень, інші виключили. І коли ми перевіряли цю документацію, ми виявили, що є неузгодженість, неоднозначне розуміння компаніями цих понять. Тому ми попросили переглянути їх. І в зв'язку з цим наші управляючі компанії звернулись до нас з тим, щоб ми змогли відтермінувати дату проведення даного конкурсу.
За словами посадовця, на тепер, окрім ЖЕКів, конкурсом зацікавилися три іногородніх компанії – одна з Прибалтики та дві київських. Переможцем стане той, хто запропонує найкращу пропозицію з обслуговування, утримання та управління будинком. Обслуговувати хмельницькі багатоповерхівки по-новому розпочнуть з травня. Ви дивитеся «Подільську панораму», зараз анонс її другої частини. Знищення чи омолодження? Припинити масову обрізку зелених насаджень просить жителька обласного центру. Перерва в тиждень. Школярам Хмельниччини не відмінятимуть весняні канікули. Новини спорту. Хмельницькі динамівці стали призерами міжнародного турніру з дзюдо. Школярам Хмельниччини не відмінятимуть весняні канікули через карантин та інші обмежувальні заходи. Про це повідомили в обласному департаменті освіти. Наздоганяти навчальну програму у школах будуть за рахунок її ущільнення. Розпочнуться канікули з 26 березня і триватимуть до 1 квітня. Зміститься графік відпочинку лише в інтернатних установах Хмельниччини через те, що батьки планують забрати дітей додому на Великодні свята. Початок канікул перенесли на 31 березня, пояснили в Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Припинити омолодження дерев в обласному центрі просить хмельничанка Вікторія Опушко. Звернення про це вона зареєструвала на сайті єдиної системи місцевих петицій. На думку жінки, обрізка дерев у Хмельницькому, яку зараз проводять комунальники, призводить до знищення зелених насаджень. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. На Львівському шосе у Хмельницькому комунальники омолоджують дерева. Хмельничанка Вікторія Опушко вважає, таке омолодження рослин призводить до їх загибелі і вимагає припинити обрізку дерев. Електронне звернення про це жінка зареєструвала на сайті єдиної системи місцевих петицій. Зараз в обласному центрі відбувається глибоке омолодження дерев, констатує завідувач кафедри екології Хмельницького національного університету Наталя Міронова. А його потребують не всі рослини. Те, що ми на сьогодні бачимо, навряд чи можна віднести до санітарної чистки, це топінг, тобто глибоке омолодження дерев. Але таку процедуру треба робити для тих дерев, які це дійсно потребують. Навряд чи можна стверджувати, що абсолютно всі дерева в нашому місті, які пройшли, скажімо, так зване омолодження глибоке, цього потребували. Комунальники запевняють, що все роблять згідно з правилами утримання зелених насаджень. Головний спеціаліст відділу з благоустрою міста Хмельницького Василь Кабальський переконує, обрізка дерев продовжить рослинам вік. Що таке омолодження? Омолодження – це збільшення експлуатаційного віку дерева. Тобто воно оновлюється і воно ще експлуатується, збільшується його експлуатаційний термін. Натомість еколог Наталія Міронова вважає, що глибоке омолодження дерев повинно проводитись лише за певних умов і пропонує свій підхід до оновлення зелених насаджень у Хмельницькому. Має бути програма, попереднє обстеження, так, щоб і люди бачили, які дерева будуть омолоджуватися і скільки на це виділяється коштів. Тому що, ну, зрозуміло, з'явились кошти, треба омолодити дерева. Питання, чи потрібно це дерево. Директор комунального підприємства і зеленого будівництва та благоустрою міста Микола Дроздов запевняє, що жодне дерево у місті після омолодження не загинуло. Взяти вулицю Проскурівська. Проскурівська була омолоджена від вулиці Соборної до приблизно до вокзалу. Була омолоджена в 2013 році. Жодне дерево не засохло, всі дерева розпускаються. Так само беремо біля міської ради, ну, такі ж можна спостерігати з площі, омолоджені каштани. Дехто каже, що каштани погано переносять омолодження. Всі каштани розпускаються навесні. На обрізку дерев торік з бюджету Хмельницького витратили 1 300 000 гривень, кажуть комунальники. Цьогоріч сума буде такою ж. У 2017 році омолоджено близько 1100 дерев по місту і близько 200 дерев по прибудинкових територіях. Ми частково робили управляючі компанії, частково робили ми. Близько 400 дерев вже омолодили по вулиці Сковороди. Зараз омолоджуємо по Львівському шосе. Там близько 42 дерев і 96 дерев по вулиці Курчатова. Більшість дерев у Хмельницькому впритул наблизилися до своєї старості, констатує Василь Кабальський. Вуличним – по 80 років, тим, що у парках – 100. Згідно інвентаризації, яка була проведена в 2014-2015 роках на території міста, у нас вже всі дерева, які от вулиця Володимирівська, вулиця Подільська, вулиця Центральна частина, дерева вже перейшли за середню віку межу, вже їм вже більше 80 років.
Збір голосів під петицією про заборону омолодження дерев у Хмельницькому триватиме ще 74 дні. Нині за неї проголосували 49 осіб із необхідних для розгляду петиції 500. Наталія Сідова, Володимир Паламар, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. 10-гривенник «Старий замок» із зображенням Кам'янця-Подільського бере участь у першому етапі конкурсу «Краща монета року України». У Кам'янець-Подільській міській раді нагадують, віддати свій голос за цю монету можна до 26 березня. Для цього потрібно заповнити онлайн-анкету. Нагадаю, участь у конкурсі беруть монети, офіційно введені в обіг Національним банком України з 1 січня до 31 грудня 2017 року. В області завершився конкурс дитячого малюнку на тему «Моя мрія про Німеччину». Його приурочили до року німецької мови в Україні. Організатором конкурсу в нашому краї виступив відділ літератури іноземними мовами обласної наукової бібліотеки. Як повідомила за відділом Світлана Сліпун, підсумки підбиватимуть у четвер, 15 березня, о 15-й годині. На захід запрошують всіх бажаючих. «Ми переможемо» під такою назвою в обласній філармонії відбудеться благодійний концерт творчої сотні «Рух до перемоги». Ці артисти їздять з концертами в зону АТО, підтримують бійців у шпиталях. А тепер вирішили виступити у рідному місті. Глядачам обіцяють цікаву програму, українські естрадні пісні, інструментальну музику, гумор, авторську пісню і поезію. Ми би хотіли виступити для нас, для наших земляків, подякувати нашим землякам, які допомагають волонтерською допомогою, грошима, продуктами, речами, які ми возимо туди для бійців АТО і на передову, і не тільки. От ми давно вже не виступали вдома. Концерт творчої сотні «Рух до перемоги» відбудеться 15 березня о 18:30, вхід вільний. Фестиваль батьківства «Світанок» відбудеться завтра у Хмельницькому міському будинку культури. Організатор свята, голова громадської організації «Світанок» Олена Голяк розповідає, такий захід у місті влаштовують вперше. На фестивалі нагородять кращих місцевих лікарів. Їх за допомогою онлайн-голосування обрали хмельницькі батьки. Відзначать і переможниць конкурсу «Краса в очікуванні», участь в якому взяли майбутні матусі. Розпочнеться фестиваль о 15-й годині, вхід на захід вільний. Спочатку буде ярмарок, майстер-класи, тренінги психологічні, дитячі розваги, дитяче міні-диско. Під час урочистої частини буде нагородження вагітного року. Ще ми будемо нагороджувати кращого лікаря, якого обрали хмельничани. 8 номінацій, за які голосували наші жінки, чоловіки, батьки, 3 гінеколога міста, 2 педіатра, отоларинголог, неонатолог і хірург. 24 команди, це більше сотні учасників, прибули в Хмельницький на відомчий чемпіонат Державної прикордонної служби України з рукопашного бою. Це теперішні і майбутні прикордонники з усіх регіональних управлінь, їхніх загонів та підрозділів, а також курсанти Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Про перебіг змагань у сюжеті Світлани Поробок. Серед учасників чемпіонату є прикордонники, які досягли рівня професійних спортсменів із рукопашного бою та універсального, до складу якого також входить рукопаш. Такі сьогодні отримали посвідчення майстрів спорту міжнародного класу, як от курсант третьокурсник Хмельницької академії Євгеній Хотінь. До цього звання, каже хлопець, ішов з 2007-го, відколи почав займатися спортом. Труди були дуже тяжкі. В 17-му році їздив на чемпіонат Європи в Будапешт. Там зайняв я перше місце. І от таким чином мені присвоїли майстер спорту міжнародного класу. Микола Подоляк, голова спортивного комітету Держприкордонслужби України, вважає, рукопашний та універсальний бої необхідні для підготовки вартових кордонів. Для того, щоб захищати свою державу, треба знати прийоми, не тільки стріляти, а треба і захищати себе своїми руками, своїми умовами і все остальне. Це придає нашим воєнослужачим силу. Хмельничанин Олександр Карпець, який зараз навчається в магістратурі академії, каже, навики рукопашу йому у службі в військовій частині згодилися. Пішов служити в Чернівецький прикордонний загін. Мої навички володіння рукопашним боєм досить сильно допомогли мені і в службі, і потім в навчанні в академії, і так само зараз допомагають мені. Змагання складаються з трьох турів. Головний суддя чемпіонату Гаррі Осідлевич каже, перший пройшли не всі, але підготовка цьогоріч краща, ніж торік.
В этом году на 2-3 головы вы намного выше, то есть намного лучше продемонстрировали приемы самообороны, именно то, что необходимо им для службы. Это защита от вооруженного противника ножом, дубинкой, защита от вооруженного противника пистолетом. Лейтенант Олександр Ковбаса з Могилів-Подільського – один із тих, хто перший тур успішно пройшов та бере участь у другому. Це, власне, рукопиш у його повноконтактній версії, де суддівська колегія оцінює кіткову ударну техніку та вміння виконувати задушливі больові прийоми. Олександр каже, йому більше знайома ударна техніка. Мені, звичайно, ударна, так як я довгий час займався боксом, тому мені краще бити руками. Але і в силу того, що вже багато виступів було, і, в принципі, киткову техніку вже підтягнув. Завтра відбудуться фінальні бої з рукопашу серед сильніших учасників, а суддівська колегія визначить, хто отримає нагороди. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». Це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу.